Латинську Америку та увійшла у найавторитетніший музичний чарт світу. Зіграла весілля десятиліття та планує першою в українському шоу-бізнесі отримати Греммі. Для того, щоб дізнатися про усі секрети її успіху, сьогодні зірковий шлях на каву з перцем запросив саму Настю Каменських. Про новий іспаномовний альбом. Bienvenidos, hola, soy NK, la-la-la. Плани підкорити усі музичні чарти світу. Я так сижу вдома і думаю, боже, Настя, ти просто з'їхала з глузду. Дуже відверто про особисте. От як від ненависті і до такого от шаленого кохання? Та про життя після весілля. Настю, ти та жінка, яка щодня бачить вранці в сімейних трусах одного з найпопулярніших чоловіків нашої країни. І що по-справжньому перчить кров однієї з найтоповіших співачок. Від чого плаче Настя Каменських? Кава з перцем, на яку ви так довго чекали. НК Настя Каменських. Далі. НК Настя Каменських. Співачка. Перша українка, яка потрапила у світовий чарт Billboard. Премії «Співачка року», «Найкращий хіт року», «Найкращий кліп року» та інші. Вік – 32 роки. Заміжня за Олексієм Потапенком. Він же Потап. Продюсер та співак. Домашня улюблениця. Французька болонка Мімі. Кількість підписників у соціальних мережах – понад 6 мільйонів. З Настею Каменських, ранок якої розпочинається о 6:00, ми зустрічаємося в обідню перерву в одному зі столичних ресторанів. Привіт! Привіт! Я тебе вітаю цього погоднього жовтневого ранку. Ну що, пішли пити каву? Пішли. Ні для кого не секрет, що Настя дуже ретельно стежить за своїм харчуванням. На день співачка дозволяє собі не більше однієї чашки чаю та однієї кави, тож замовляє капучино. Але на мигдалевому молоці. Наша кава якраз поспіла. Ти, до речі, каву з цукром п'єш чи без? Ні, без цукру. Скільки вже років без цукру каву п'єш? 5 років, наприклад, якщо я в гостях, і якось там куштую печиво чи ще щось, так я можу отримувати цукор. А так я його вже дуже-дуже давно, в мене вдома немає цукру і не тільки цукру. Настя ділиться з нашими глядачами лайфхаком. Просто винесіть з дому усі шкідливі для фігури продукти. Тому я зі свого дому винесла мучне. Цукор, у мене ніколи ти не побачиш масла вершкового, мука немає, ми їмо сіль гімалайську, це рожева. Ніколи не буде соняшникової олії, ніколи взагалі, ось тільки оливкове масло. Абсолютно відмовилася Настя й від алкоголю. Ти знаєш, зараз я повністю можу тобі сказати з гордістю, що мене це не цікавить. Ну, тобто якось не хочеться. Кайфує Каменських нині від режиму, за яким живе останні 5 років. Нагадаємо, вона чи не першою в українському шоу-бізнесі почала пропагувати здоровий спосіб життя. Завдяки їй почав худнути й Потап. Каменських їсть виключно за графіком і завжди возить із собою заздалегідь приготовану їжу. Дивись, я харчуюся о 7 ранку, потім в мене 10, інший сніданок. О 1-й годині обід, о 4-й в мене другий обід, ось, і вже я їм останній раз о 7-й годині вечора, а лягаю я о 9:30. Вчасно заснути Насті допомагає медитація. До слова, півроку тому співачка відкрила для себе йогу, а нещодавно з найкращою подругою Анною Андрійчук Завгородньою вони провели йога-ретрит. Протягом кількох днів жили за містом і весь час медитували. Коли починаєш займатися, ти відправляєш своє бажання. Там я хочу бути в балансі повністю. Це стосується всього. Це в мене от такий є запрос, тому що мені дуже багато роботи, і ви знаєте, що я зараз будую свою кар'єру і представляю Україну ще за кордоном. Сольному проекту НК, над яким працює ціла команда однодумців, незабаром виповниться 2 роки. І разом зі своєю командою Каменських підтримує ще й інші проекти. Шоумена Володимира Остапчука, молоді гурти ZBS Band та NZK. За мною просто крутіша команда, про яку я дуже мріяла. Креативна компанія, Nice to see you. Це з англійською, я завжди рада тебе бачити. Сама ж Настя зі своєю командою встигла підкорити не лише український шоу-бізнес. Тільки за минулий рік, здобувши нагороди співачка року, хіт року та кліп року, а й Латинську Америку. На якому етапі зараз там твій розвиток? На той момент, коли я випустила пісню «Полігроса»,
Я знала мову всього 4 місяці. І, до речі, я представляла на найпопулярнішому каналі, ні, програмі. Це ранкове шоу, найпопулярніше в світі. «Дісперта Америка». Мене навіть не уявляли, що ми дістанемося до цього. Випустили всього одну пісню Полігросу. Потім почув Делагетто пісню. Йому сподобалося. Він нам написав, давай зробимо ремікс. Ми зробили ремікс. Моя пісня потрапила до білборд-чарту і була там 6 тижнів. Вона першою із зірок почала вести блог на Ютубі. А після того, як у Каменських з'явилася іспаномовна аудиторія, виконавиця запустила свій блог, ще й іспанською. Іспанську, розумієш, так? Яку я знаю всього 1.5 роки. Це треба сміятися, шуткувати, знаєш, та-ра-та-та, бенвенідос, хола, сой енке, ла-ла-ла. Ось, що я хотіла цим сказати, що коли ти ставиш цілі, коли ти ставиш великі цілі, ти в силах взагалі їх підкорювати і робити. А за знання мов, зірку взагалі можна назвати справжнім поліглотом. Ти вже знаєш, скільки нас: іспанська, італійська, англійська, українська і російська. Російська. 5 мов. 5 мов знає Настя Каменських. Ого. Та за роботою і насиченим графіком не забуває Настя й про особисте. Ваше весілля з Олексієм стало головною світською подією цього року. Я розумію, що цього взагалі-то й очікували. Дійсно, весілля Насті Каменських та Потапа, яке відбулося 23 травня в одному із заміських ресторанів Києва і на якому гуляло близько 200 гостей, стало весіллям десятиліття. Як вдалося стільки часу тримати підготовку в таємниці? Ну, по-перше, хочу сказати, що ми ніколи нічого не приховували. Ми зберігали. Ми зберігали наші стосунки для нас. Просто прийшов час, коли ми захотіли саме для своїх прихильників відкрити, показати, що ми кохаємо один одного, що в нас все класно. Ось. І ми готувалися цілий рік до цієї події. І ми вибрали дату і зробили весілля в Бохо Рустік, американська така Італія. За цією парою слідкували як за королівською родиною. Та й справді, дивлячись на їхні закохані очі, починаєш вірити в справжнє кохання. Утім, колись. Ці двоє просто терпіти не могли одне одного. Хоча разом заснували найуспішніший дует Потап та Настя. От як від ненависті і до такого от шаленого кохання? Дійсно ненавиділи, я тобі більше скажу. Я пам'ятаю, коли ми їздили в різних машинах, були в різних готелях, щоб навіть і не бачити один одного, бо так сильно там ругалися з ним. За сценою, боже мій, я пам'ятаю, як ми ругалися. Але ми дійшли до справжніх крутих друзів, можна сказати, партнери, так? От партнери. Бо партнери – це можна у всьому сказати партнери. Ось, що ти знаєш, наші стосунки дуже міцні. Зараз сварки як згладжуєте? Дуже спокійно і з величезною повагою до один одного. Притискати, слухай, у мене як там така штука, яку я хочу з тобою обговорити. І ми спокійно все це обговорюємо, приходимо до якогось там висновку, наприклад, так, і вирішуємо це питання. Ми не сваримося взагалі. Попри насичений гастрольний графік та розвиток кар'єри на двох континентах, Настя встигає бути ще й гарною господиною. Я встигаю і на гастролі, я встигаю керувати компанію. Я встигаю наготувати нам з Олексієм їжі на 2-3 дні для того, щоб правильно харчуватися. Я ще встигаю займатися своїми домашніми клопотами. Ось і ще там дуже-дуже багато чого. Коли приходять до нас гості, я накриваю на стіл. Так, можна сказати, що там якісь є суперстрави. Ні, я просто вмію, наприклад, якщо ми робимо cheating day, я роблю пасту, я вмію її робити, тому що я жила в Італії 7 років. А як же відсутність вдома мучного? Я купляю спеціально для цього дня і готую. Наприклад, якщо ми говоримо про кожен день, так, я роблю, наприклад, я роблю 50 котлет за раз. Я роблю на 3 дні, там, на 2 дні. З Олексієм буває не один день. Поляша в мене. Хтось дуже сильно полюбляє поїсти в вашій родині. Великий хлопчик, так. Ну, справа в тому, що вся ця їжа, яку я роблю, вона правильна.
там, наприклад, риба на грилі, чи котлети з кролика. Звісно, не могли мене спитати й про вагітність, яку тільки ледачий нині не обговорює в пресі. Коли я буду вагітна, всі про це дізнаються, а зараз про це нема що говорити. На даному етапі я не вагітна. Чоловік Насті Олексій Потапенко постійно наголошує на своїй інстаграм-сторінці, як йому пощастило жити з дружиною суперзіркою. А тому питаємо й Настю, як же їй живеться з таким чоловіком, як Потап? Настю, ти та жінка, яка щодня бачить вранці в сімейних трусах одного з найпопулярніших чоловіків нашої країни. Я тобі чесно скажу, кожен ранок я його цілую. І дійсно, ми з приводу цього говоримо, тому що він каже: «Боже, я прокидаюся з Настю Камінських». А ти така: «Боже, я прокидаюся». А я з Потапом, так. Ну як це, слухай, ну ти ж на нього вже дивишся як на кохану людину, на дуже рідну людину. І чому зразу в трусах? Чому це? Запитали ми і про те, наскільки Потап лишається романтичним і після весілля. Мій Олексій, він дуже романтичний хлопець. Ми дуже багато працюємо і дійсно, як суперзірка він, суперзірка я, в нього компанія, у мене компанія, ми там гастролі. Ну, тобто, і був у нас такий день, коли ми були в Києві, знаєш, і Олексій сказав: «Все, мені набридло, я хочу провести з тобою час, давай все просто зараз відмінимо і з тобою зустрінемося». І в нас була романтична зустріч, ми з Льошою пройшли від Дружби народів, Арочка, аж до Парка Слави. Вони разом відпочивають, разом живуть і разом підкорюють цей світ. Ділиться з нашою Аліною Настя і своїми творчими планами. До слова. НК скоро випустить новий іспаномовний альбом. Цей альбом писало дуже багато авторів, тому що я записувала його в Америці. Деякі пісні записувала в Україні. Цей альбом для мене дуже важливий. Знаєш, це перша така робота інтернешнл. А просто завтра НК випускає кліп на нову неймовірну композицію під назвою «Елефанти». Елефанти – елефанти – це слон. Скажи тобі, що це сексуальна пісенька буде. Дуже сексуальна. Звісно, можна було би попрощатися на цій позитивній ноті. Але ми не були б собою, аби наостанок не приправили нашу каву перцем. Від чого плаче Настя Каменських? Ти знаєш, від щастя. Я пам'ятаю, коли я була на латиноамериканському гремі на червоній доріжці і давала дуже-дуже багато інтерв'ю англійською, іспанською мовами. І мене питають, бо я схожа на латиноамериканку, питають, звідки ти? Я кажу, я з України. Слухай, така гордість представляти там, десь там, нашу країну, що в нас в країні є талановиті люди. Знаєш, я перша, хто прокладе цю доріжку, я перша, хто полетить цей космос під назвою «Гремі» і світовий шоу-бізнес. Зірковий шлях тобі цього. Щиро бажаю. Дякую.